16 лютого близько 15:00 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку на вулиці Ніни Сергієнко в місті Сміла. Оперативно на місце пригоди прибуло перше відділення 12-ї державно-пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України в Черкаській області. На той момент горіла покрівля житлового будинку. Злагодженими діями рятувальники пожежу за півгодини локалізували, а о 16:00 остаточно ліквідували. Вогнеборці завадили розповсюдженню вогню по всій площі житлового будинку. Причиною загоряння стало коротке замикання електромережі. Вогнем пошкоджено 5 квадратних метрів покрівлі, перекриття, стелю, стіни та електропроводку житлового будинку.